В Україні сьогодні запускають 4G. Інтернет-зв'язок четвертого покоління з'явиться у понад 20 найбільших містах країни. Деякі мобільні оператори зазначили, що 4G вже є у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Полтаві, Сумах та Одесі. Поки що покриття точкове, а основне почнуть розгортати вже у липні. Нагадаємо, мобільні оператори купили частоти 4G у діапазоні 1800 та 2400 МГц на аукціоні, за що у сумі заплатили державі 7 мільярдів 890 мільйонів гривень.